Україна підтримала зелений європейський курс. Він спрямований на декарбонізацію, тобто зниження споживання вугілля та перехід на більш екологічні види палива. Тож з роками шахти у регіонах закриють. Як тоді житимуть та де працюватимуть у містах, замислилися вже зараз. У першотравенську спільно з ДТЕК «Енерго» взялися за розробку програми справедливої вугільної трансформації. На сьогоднішній день нам додає оптимізму те, що ми перші долучилися до програми справедливої трансформації, яка дасть нам шанс переформатувати наші міста, наші робочі місця. Нині громади Західного Донбасу розробляють альтернативну стратегію розвитку власної економіки, щоб не спиратися тільки на шахти. Для цього Павлоградський, Петропавлівський та Першотравенський ОТГ запросили обмінятися ідеями представників місцевої влади, бізнесу та молоді. Обговорили майбутні перспективи. Хотілося б, звісно, щоб у нас було більше різнопланових підприємств, не тільки там узконаправлені вугільна промисловість, да? Которые бы ну, как-то гармонично в балансе да, дополняли друг друга. То есть, может, возможно, какие-то предприятия легкой промышленности. Довгострокова програма «Справедлива трансформація» буде успішною лише, якщо представники бізнесу, влади та молоді працюватимуть разом. Основні напрямки проєкту – створення робочих місць, розвиток соціальної інфраструктури та модернізація житлово-комунальної сфери. Зміни іноді насторожують, іноді лякають, але вони просто необхідні. Для того, щоб бути в курсі, для того, щоб бути в тренді, бути успішними, ми маємо постійно йти вперед. Тому молодь зараз динамічна, вона розуміє, що тільки завдяки реальним діям, реальним якимось крокам, ідеям ми можемо досягнути певного результату. Місцеві впевнені, у Першотравенська є майбутнє. Кажуть, навіть якщо шахти закриють, усе працюватиме завдяки новим бізнес-ідеям. Нужны рабочие места. Будут рабочие места, будет и город будет жить. Будут деньги, будут налоги, будут. Нужно открыть какое-то производство. Дома и стены греют. Надежда, что наш город, он будет жить. И, например, я, да, за инвесторов, чтобы инвесторы были в нашем городе. Відтак ДТЕК «Енерго» як соціально відповідальний бізнес та партнер суспільства разом із громадами працюють над модернізацією вугільних регіонів. Втілюють програму «Справедлива трансформація», щоб підготуватися до змін із найменш негативними наслідками.